Кінець літа у Закарпатті вже асоціюється із пинтя-фестом та хуським велятином, тутешньою кухнею та приємним дозвіллям. Наша знімальна група зустріла на фестивалі чимало киян, вінничан та львів'ян. Дехто приїздить сюди щороку, хтось тут уперше. Мені дуже подобається на пинтя-фесті, тому що тут дуже дружня атмосфера, дуже хороші люди. І взагалі в Закарпатті мені дуже сподобалося. Дуже гарно, ми дуже раді, що в нашому селі таке гарне свято. Хорошо, нравиться, дуже приємно. Ну, якось така величність. Ну, все гарно, все. Пинтя-фест проводиться вже третій рік поспіль. Уперше відбувся у 2015-му, коли відкрили пам'ятник відомому велятинському опришку Пинті Велету. Торік відкривали криницю Пинті із цілющим джерелом. І втретє вже цього року, адже навесні у селі відкрили Пинтіву оселю та розробили туристичний маршрут «Тежками Пинті». Цього року він унікальний, багато кольорів, саме краски холі, дим кольоровий і таке, цікаві гурти. Також забіг до пинті, який зараз буде починатися. Цьогоріч розробили просто небоконструкцію, повний зріст людини, імітували настільний мініфутбол. Пограти міг кожен охочий. Пентіфест, супер, віддихаємо, гарні групи виступають, гарне. Якщо такі гарні дівчата, вже добре. Ну, супер взагалі. Перший раз на такому закладі. Україна традиції. Цього героя пам'ятає. Тим часом на головній сцені гурти перевіряли звук, а опісля також ділилися із нами враженнями від фесту і не тільки. Ми тут вдруге, того року ми тут були і, я не знаю, цього року людей, не знаю, десь 5 разів більше. Більшість учасників, які тут є, більшість музикантів, які будуть виступати на сцені, вони, окрім цього, що співають музику, займаються ще й соціальними проєктами. Цього року хтось виграв свиню, комусь підклали свиню, ще комусь підклали барана. Відкрили пентяфест традиційно велятинський сільський голова та головний організатор заходу. Село, в якому ви зараз знаходитесь, має дуже чудову славну історію. Перша згадка, про яке ще в 13 столітті. Село, яке недаремно пов'язане з іменем Пинті Велета. Основна ідея фестивалю – благодійництво. Цього разу вилучені кошти підуть на проекти з реставрації руїн Хуцького замку або на розробку його документації. Окрім того, організатори під час святкувань вже традиційно передали Хуцькій районній лікарні нове обладнання. Глибока подяка від лікарів, оскільки це обладнання полегшить їх роботу. І це є прекрасним зірцем, як потрібно допомагати бюджетній сфері. Взагалі бюджетній сфері, не тільки в медицині. Завершився фест довгоочікуваним концертом.